У складі групи – фахівці з 9 країн Європи – науковці, гідрогеологи, інженери шахти цивільної безпеки, експерти видобувної промисловості. Участь у дослідженнях беруть і українські науковці, які вже вивчали карсові процеси у Солотвині. Востаннє подібний аналіз проводився 10 років тому. А зараз в результаті роботи місії науковці матимуть базу для вдосконалення оцінок та прогнозів. Ми сьогодні хочемо лікувати хворобу, але не маючи діагноза, як це можна, це не можна. Ми бачимо, що у нас стає сьогодні на поверхні, але у нас на сьогоднішній день нема приборів для того, щоб ми дали відповідь навіть те, що робиться на поверхні, а те, що робиться під землею, для нас це як закрита книга. Експерти місії працюють на території колишньої шахти, на прилеглій місцевості, а також на річці. Збирають і аналізують дані. Протягом 24 днів наша місія працюватиме за заздалегідь розробленим планом. Ми працюємо з 8 ранку і до вечора без вихідних, аби зібрати якомога більше даних. Гідрологічні та технічні умови родовищ мінеральної солі критичні. В останні роки навколо покинутих шахт утворилося 24 карстових та підземних печер, куди стікають поверхневі води. Найбільше з них знаходиться на відстані 120 метрів від території шахти. Члени комісії досліджують екологічні та соціальні проблеми, які можуть виникнути внаслідок проваль на Солотвинському солоруднику, а також загрозу річкам Тиса та Дунай. Стосовно комплексу, який збудували для відселення солотвинців, є ідея віддати його переселенцям з Донбасу, натомість місцевим сім'ям надавати грошову компенсацію або інше житло. Результати роботи європейських фахівців матимуть ключову роль у комплексному розумінні процесів, що відбуваються на території родовища. Експертна комісія перебуватиме у селищі до 5 жовтня. У підсумку спеціалісти дадуть свої рекомендації по вирішенню ситуації на Солотвинському солоруднику. Бабин Яр – місце загибелі цивільних та військовополонених, один з найбільших некрополів часів Другої світової війни. Саме тут відбулася і найбільша страта євреїв. В Ужгороді у роковини Бабиного Яру єврейська община відкрила музей пам'яті жертвам Холокосту. Дуже важливо, щоб молодіж, люди, громадяни України, Закарпаття знали те, що відбувалося тут от 75 лет тому назад. Мы создали маленький музей. Вот это музей Холокоста, который находится в этой маленькой комнате. Мне бы хотелось, чтобы важность этого момента была каким-то образом понята и воспринята и руководством области. Освенцимський альбом став основою музею, до якого причетна уродженка Закарпаття Лілі Якоб. Вона пережила страхи концтаборів, знайшла, зберегла та поділилася з громадськістю унікальним архівом документальних фотографій. Понад 80 світлин розповідають про трагедію єврейського народу. Трагедія Бабиного Яра, события, которые произошли 75 лет тому назад в Киеве, они пересекаются с трагедией из Закарпатского еврейства. Только это произошло позже, в 1944 году, когда практически вся еврейская община Закарпаття была депортирована и уничтожена. За даними Нюрнбергського трибуналу, у Бабиному Яру в роки Другої світової розстріляли близько 100 тисяч осіб – людей різних національностей та переконань. Серед представників ОУН та української інтелігенції були і закарпатці. Мова йде про Івана Рогача, який на той момент займався випуском газети «Українське слово», і Івана Рожка, або його творчий псевдонім Іван Рілявський, який працював також в «Українському слові». Спусковим механізмом для початку масових репресій став підгрів Хрещатика. Тоді без даху над головою залишилися понад 50 тисяч киян. Ця акція саботажу прирекла на загибель і мешканців міста, і військовополонених. Такі ж масові страти відбувалися вже в концтаборах, які знаходилися на території сучасної Польщі та сучасної Німеччини. Але от, власне, от така масова загибель, найбільша така трагедія трапилася фактично в Україні у Бабиному Яру. Точна кількість жертв Бабиного Яру досі невідома. Розслідування нацистських злочинів тривають і сьогодні.